Here's a second bronze medal match at 60 kilos. Фінальні встрічі за третє місце пройдуть на ньому коврах Б і С. На центральному коврі Б состоїться головна фінальна схватка 55 кг, затем награждение. І в тому же порядку буде проведена весова категорія до 60 кг. В награждении участвует Михаил Мамяшвили, Халил Шайхудинов, Михаил Эверстов, Борис Павлов, Дмитрий Миндяшвили, Ильдар Гильмудинов. Yeah. Word for word. For Dave Bean as well. And Pat Santoro. You guys might know what they're talking about. Some guys I would do. Seconds. With 1 second left.
Third place. It's one of Maxime's. Виктор Панзаров-Сайн, Республика Бурятия.